Привіт, друзі! Як завжди, перед новим випуском маю вам що сказати. Бачив декілька коментарів, в яких люди питають, як я виїхав за кордон, щоб знімати випуски про біженців. Відповідаю, я нікуди не виїжджав і не збираюсь до перемоги. Нам тут є що робити. Ну а випуски для нас знімають наші українки, які опинились за кордоном, за що ми їм дуже вдячні. Ми ж тільки координуємо підготовку і потім монтуємо відео. Сьогодні, до речі, підготували для вас Швейцарію. Тож, дивимось. А, вода, да, яка людяна? Так. Це прямо із гір тече. Тут взимку цієї річки немає. Це тане сніг і лід. Зараз, коли живу в селі, ну, скажімо, тут в швейцарському селі, я реально кайфую, те, що я живу за містом, і тут не так багато людей, природи дуже багато, я можу босоніж гуляти, нюхати всі ці трави. Ну, для мене це кайф. Мені в цьому плані точно пощастило. В Женеві, в Берні або в Цюриху, ну, я б не змогла жити. В Швейцарію я потрапила як біженець, я тікала від війни разом із сестрою і племінницею. І в Швейцарії я була вже, я приїхала сюди до знайомих. Я сюди 5 років назад вперше приїхала навчатися, вивчати технологію швейцарського сиру раклет. Я Тетяна Дядечко і я полтавська крафтознавиця. Ми насправді досить невелике виробництво. Це основний наш варочний котел на 500 літрів. Мене знімайте, я зараз вам все організую, буде повна пляшечка. Познайомилася з гарними людьми, потім іще сюди приїжджала і привозила групу українських сироварів. І саме до цих моїх знайомих я сюди приїхала. Тобто Патрік, це друг мій, сировар, в якого є сироварня, він мене сюди запросив, щоб перечекати і втекти від війни. Чи можу я тобі щось показати? Це 5 хвилин. Це наші традиційні корови. Їх залишилось, може, 1007 чи 8 і все, фініш. Ну, як взагалі ці альпажі, такі об'єднання людей, да, ініціативна група, типу асоціації. Вони об'єднуються, хтось тут робить сир, хтось свою худобу сюди дає, щоб було молоко для сиру. І це в 56-му році. І це Патрік зараз, він орендує цей альпаж. Що означає альпаж? Це сироварня, де можна отримувати ще худобу, але не обов'язково, і обов'язково має бути прилегла територія. Наприклад, цей альпаж він розрахований, скажімо, там, на 100 корів. І для нього має бути на таку кількість корів пасовище. Тобто альпаж – це не тільки будівля, а і там, і там, і там, тут в горах у них за цим альпажем закріплені території. Все це дуже так контролюється державою. Тут ти не можеш ні купити землю і нічого не побудувати. Оскільки вже забудували ту кількість, яка дозволена, і держава сказала, все, ні, ми нічого більше не будуємо. І це дуже класно, коли ти їдеш, і ти реально можеш бачити природу. І от вони це для агрокультури, як називають, зробили, тому класні правила і хочеться, щоб в нас теж так було. Тобто можна будуватися, але до певної кількості, тому що природа має бути збережена. В цьому храмі найбільший орган в Європі. І вони цим дуже сильно хизуються. Крім того, в них тут є така як професія, людина, яка о 10-й вечора виходить на ті башні. Це така доволі традиційна в них штука. От на ті, бачиш? І в різні сторони, типу південь, північ, захід, схід, кричить, котра зараз година. І це така легенда міста. Коротше, тут цікаво. І, до речі, тут проходить шлях Сантьяго ді Компостела, чи як? Шлях Святого Якова, який проходить Франція, Португалія, Іспанія.
І отам всередині є як їхня ознака ракушка. Я колись мріяла пройти, я думаю, що я пройду той шлях, він величезний. Але можна тут трошечки потренуватись, тому що можна звідси, наприклад, пройти 1 кілометр, і то вже буде рахувати. Мене звати Юля Панкова, я ведуча програми «Ревізор», я журналіст-розслідувач в минулому. Я людина, яка мала власний бізнес, це були гастрономічні подорожі світом, а також я проводила кулінарні майстер-класи в Україні. Я жила в Києві, але на початок війни я зробила помилку зі своїми батьками. І я поїхала під Гостомель до села, в якому ми провели 2 тижні в окупації. Одразу почала працювати авіація в перший день, дуже багато гелікоптерів. І почалася справжня повномасштабна така війна, тому що ми були в пастці, розумієте? Позаду нас Бородянка, ліворуч Житомир, праворуч Буча, Гостомель. І я розумію, що навіть лісами я не вийду. А було страшно, до нас приходили кадирівці. Вони були обмундуровані до таких зубів. На кожному з них висіли ігли ПЗРК, в них були такі заборонені патрони, дуже цікава зброя, автомати були на прицілі, вони були неймовірно підготовлені, неймовірно. І я нікому цього не казала, але я сялась від страху фізично. Я опісялась, коли я їх побачила, а у мами почалася істерика. Я дивлюся, і в мене так все, маму, мабуть, вб'ють. А вони кажуть, не бійтеся, ми з вами нічого не зробимо. Нам пощастило, тому що до нас зайшли грушники. До нас не зайшло, як то кажуть, бидло. По-перше, в них є яка-ніяка освіта. Було страшно, коли брав мій телефон. І я достаю ось цей телефон, і він каже, і він так бере, і він каже, а в тебе тут найдорожчий телефон. І я кажу, так. Але я боюся, тому що я розумію, що в мене всередині так багато різної інформації і так багато всього, за що просто мене можна вбити. І він каже, да, в тебе найдорожчий телефон, ну забирай і сховай. Розумієш? Як так? Що це було? Я не знаю. Мені здається, що мене просто Бог взяв, отак, знаєш, в своїй долоні з батьками, взяв, дістав з того підвалу і вивіз. Тому що так багато було шансів на те, щоб просто там померти. У мене був неймовірний страх голоду. До нас ще приїхали наші друзі. Мені папа каже, та у нас багато всього. Я приходжу в підвал, а в мене 0, в мене 2,5 кіло картоплі. Я розумію, що в мене ані медикаментів, ані їжі, світла нема, генератор скоро не буде працювати, бо бензин закінчується, газ, суки, відключили, розумієш, зв'язку нема. І ти розумієш, що рано чи пізно тобі треба валити звідти. У нас ще поруч був будинок, в якому було 3 родини, і дитина ледь не померла з голоду. Бо формули ось цієї, того дитячого харчування не вистачало. А дитини була неймовірно страшна алергія на звичайне сільське молоко. Він блює, в нього температура, і ми не розуміємо, втратимо ми його чи не втратимо. Приходять батьки і кажуть, ми вже більше не можемо. Я взяла мамину молитву, я сказала собі, так, не думай, просто молись. І ми почали виїжджати. У нас були білі стрічки, я поздирала ту плівку з машини. Мама тримала отак от тремтячими руками прапор, бо я намагалась якомога швидше проїхати. А прапор був пошитий з простирадла та зі швабри. Тому що однією з умов російських солдатів було те, аби виїжджати з білими прапорами. І отак вона однією рукою тримала прапор, а іншою отак їхала і молилася. Коротше, ми приїхали. Приїхали 3 блокпости, нас обстріляло градом. І от лише тоді, коли ми побачили наших таких сильних, кремезних хлопців, ми зрозуміли, що ми виїхали, ми почали плакати. І от вперше я відчула себе в такій більш-менш нормальній безпеці. Впродовж 2 тижнів ми були на Західній Україні, в Буковині. В котеджному маленькому такому, як містечку, у нас був котеджик, але 2 рази в 20 кілометрах від нас розірвали, вони розбомбили якусь військову базу, а вдруге я відчула цей, знову ж таки, страх, той підвальний страх, коли, знаєш, винищувач злітав, а він, коли злітає, він робить такий сильний бабах. І от від того звуку ось той маленький котедж знову похилився, я якраз сиділа, мене сильно вдарило в спину. Я зрозуміла, що я не відчуваю безпеки в Україні. І якраз тоді мені мій друг пише зі Швейцарії, ми з ним колись познайомилися на такій сходці фаундерів в клубі, в бізнес-клубі.
І він каже: Юля, приїжджай, Юля, приїжджай, Юля, приїжджай. Я не хотіла їхати, тому що все, це моя країна, я там волонтерила наскільки могла, якусь роботу робила, але чоловік сказав: давай їдь, мені самому легше буде. Да? І батьки мої кажуть: Таня, давай сестру і племінницю вивоз. Марії 4 роки, каже, вони без тебе не поїдуть. Все, ми сіли в машину і приїхали сюди. Ми приїхали в Швейцарію 18 березня. В Швейцарії нас тут вже відразу мій товариш зустрів, поселив у себе. І швейцарці тут всі, знаєш, з першого дня нас так як взяли в обійми. І по сьогоднішній день ми взагалі нічого не потребували, нам все автоматично вдалося. Знаєш, супровід отримані перміт С, супровід в плані там їди. У нас взагалі перші тижні було їди такої, що я говорю: люди, не несіть, ми просто її викидаємо. Ми просто несли їжу, всі сусіди, які дізналися. Мій товариш поселив нас у себе в квартирі, і всі сусіди знали, що ми з України. Вони нам несли продукти, племінниці одяг несли, іграшки несли. І це, знаєш, такий був... прям швейцарці взагалі такі, вони взагалі люди, які звикли до комфорту, і вони цей комфорт і нам хочуть дати, і хотіли, і хочуть дати. І в усіх своїх діях вони завжди про комфорт. Тобто, щоб ми ніяк себе не відчували в чомусь обмеженими, що нам чогось не достає. Тому швейцарці по сьогоднішній день я ні разу не бачила, щоб якесь там незадоволення було, чи надоїли вже ці набридли вже ці українці. Такого взагалі ні разу навіть ніде не... Друзі, хочу поділитись корисною інформацією як для тих українців, хто вимушено опинився за кордоном, так і для тих, хто залишився в Україні. В ці нелегкі часи для багатьох віддалена робота чи не єдина можливість заробляти, щоб підтримувати свою родину та, що важливо, продовжувати донатити. І чи не найкраща така робота – це IT-сфера, бо на ринку IT завжди є вакансії, а працювати можна з будь-якої точки світу. Компанія GoIT вже давно надає якісну IT-освіту українцям і зараз запрошує всіх на тест-драйв. Це безкоштовна можливість спробувати себе в 4 різних IT-напрямках. Ви спробуєте себе в професії веб-дизайнер, розробник, проджект-менеджер, QA-інженер. Чому ще варто піти на тест-драйв? Ви потрапите у круте ком'юніті однодумців. У вас буде ментор, який завжди допоможе. Усі навчальні матеріали розраховані на людей із нульовим розумінням цієї сфери. При бажанні впорається кожен. Якщо вам цікаво, реєструйтесь на тест-драйв за посиланням в описі. Це ваш шанс потрапити в IT. В мене тут є ще сировар. В мене 2 гори, і на одній жінка робить сир. Її звати Люда. Вона працює зі мною вже 7 років. То вона українка? Так, вона з України. Була одружена з німцем, і вона вміє робити сир. Я якраз 23-го приїхала в Швейцарію, і раптом в 4 ранку починають приходити смски. Я включаю телефон, а мені прислали відео, що бомбили Миргород. Миргород – це 40 кілометрів від села, де живуть мої батьки. У мене сон отак, як зняло. Я бігом батькам дзвонить, бігом сестрі дзвонить. У мене істерика ревла ревом. А в мене ще на той день було назначена зустріч з тією сім'єю, де я раніше жила. Я, виходить, туди приїхала, і відмінити вже не хотілося, як скільки не бачила. Я розумію, що люди мене ждуть, а в мене настрій, тільки зустрічатися, скажімо так. Я зібрала себе в кучу, поїхала, думаю, я навіть нічого казати не буду, вони вже теж знали. І ми сідаємо за стіл, вони такі віруючі люди, коли вони стають за стіл, вони завжди моляться. І тут вони закінчують цю молитву і починає вся сім'я молитися за Україну. Тут мене прорвало. Я опять розплакалася, звісно, зовсім чужі люди. Не то, що зовсім чужі люди, де Україна, де Швейцарія, вони про ту Україну тільки від мене чули, скажімо так. І вони цим так переймалися. Коли ми сюди приїхали в 16-му році, і коли хтось запитувався у нас, чи ми є росіянами, і ми відповідали, що ні, ми українці,
люди постійно вибачалися. Вони казали, що їм дуже прикро, що вони нас назвали росіянами. Може, мені знову ж таки повезло, але мене оточують люди, які знають, що таке Україна. І тому що це в них є розуміння, починаючи з 2014 року з анексії Крима. І я думаю, що це був такий для них переломний момент, що вони усвідомили, що є така велика країна, як Україна, яка є в Європі, і вона більше, ніж Франція, якщо брати всю територію України, і материкову Францію, звичайно. І розуміння є у всіх. І всі вибачалися, коли назвали мене, чи я з Росії, запитувалася. Знаєш, коли там жаліються, от які негідники швейцарці, ну я чула від українців, і те не дали, і те обмежили, і те обмежили. Ну, можливо, або мені так повезло, або, можливо, ну тут реально є за що дякувати. Дуже багато дали. Я не знаю, як у вас у Женеві, в нас в міграційному центрі, коли ми отримували першу грошову допомогу, нам дали ваучери на 100 франків на взуття, на 50 франків, треба запитувати, на 50 франків в Карітасі дали на одяг, потім дали така карточка знижкова в магазинах, де там на 25% знижки на продукти. Ми з сестрою отримували цю соціальну допомогу, ще коли я не мала роботи. Я вже більше не міняла долари, нам було достатньо тих грошей, що ми отримуємо взагалі абсолютно. На продукти, навіть інколи собі дозволити сходити, посидіти, вина випити. Завжди кажу, є дві позиції. Є позиція мухи, а є позиція пчоли. От на що медитуєш, тим і будеш, розумієте? Тому що усюди можна знайти якісь там мінуси і казати, нам це довго, нам це не подобається. Я вважаю, що треба брати відповідальність на себе, бо це є одна з швейцарських цінностей. Правила, відкритість, індивідуальність і автономність. В тому плані, що якщо ти розумієш, ти можеш сам знайти роботу, сам влаштуватись на курси, сам знайти собі житло, йдеш і робиш. Угу. Тобто позиції жертви в Швейцарії не буде. Тут дуже жорстко. І якщо ви маєте в собі от такий, як то кажуть, схильність до того, щоб брати відповідальність в свої руки, ця країна для вас. Ми бачимо дуже велику різницю між людьми, які справді тікали від війни і від бомб. І в них дуже різне відношення до того, що держава робить для них, коли вони сюди приїжджають, від тих, хто, ну, скажімо так, просто переїхав шукати кращої долі, користуючись ситуацією, і ми бачимо, що таке буває. На жаль, люди, які попадають до другої категорії, вони залишають дуже негативне враження, яке дуже шкодить людям з першої категорії. Тому що, ну, скажімо так, за кордоном дуже важко пояснити, що у кожній країні є різні люди. Тому я думаю, що дуже важливо пам'ятати і нам, в першу чергу, тим, хто живе тут досить давно, і тим, хто сюди приїжджає, що ми всі є амбасадорами країни на сьогоднішній день. І те, як ми себе поводимось, складає враження про всю країну і лишає відбиток, да, на те, як до українців будуть ставитися надалі. Мене звуть Надя Оларіан, мені 36 років, народилася в Донецьку і зараз я очолюю асоціацію Ukraine Reborn, яку ми заснували після початку війни. І ми займаємося інтеграцією біженців українських в те, що тут називається Swiss Romand. Да? Тобто наразі ми сфокусовані на франкомовних кантонах. Є, звичайно, дуже велика різниця між людьми, які приїжджали до війни, да? І людьми, які вимушені приїжджати зараз. Швейцарія дуже закрита країна для міграції. Це зовсім нелегко просто переїхати сюди, да, і отримати там, я не знаю, дозвіл на проживання, дозвіл на роботу, знайти квартиру. Тут це дуже складні процедури, дуже контрольовані з боку держави. І, в принципі, коли я сюди переїхала в перший раз, проблеми, з якими ми стикалися, були трошки іншими, ніж ті проблеми, з якими стикаються сьогоднішні мігранти, які мігрують, тому що вони тікають від війни. Тобто ми стикалися з проблемою того, що в тебе немає дозволу на роботу вільного. Да? Тобто сьогодні у мігрантів, які сюди тікають, якщо ви отримуєте статус С, ви можете працювати вільно, як індепендант, у вашому кантоні, у іншому кантоні. Це дуже flexible, да? Дуже гнучка система. У нас такого не було.
Да? Тобто сьогодні є дуже велика у Швейцарії, дуже велике бажання, дуже велике співчуття до людей, які приїжджають з України. І дуже багато робиться для того, щоб люди, котрі сюди приїжджали, отримували підтримку, ну, скажімо так, більш широку, ніж ту, яку отримували мігранти третіх країн, коли вони приїжджали там, ну, до війни. Тут зараз на сьогоднішній день перебуває десь 50 тисяч українців. Я так собі рахувала, знаєш, по-дитячому, скільки там оренда коштує, скільки коштує страховка, скільки коштує транспорт, який вони нам надали. Приблизно на кожну людину щомісяця вони витрачали десь 6 тисяч франків. В загальному це 170, здається, мільйонів франків. Це люди зі своїх кишень подіставали, розумієш, нам дали. Вони нам дали змогу працювати, вони нас фактично урівняли в правах з тими людьми, які витрачали самі гроші на те, щоб мати змогу тут працювати. І тому я неймовірно вдячна. Тобто я неймовірно вдячна цим людям, тому що мені важко уявити, аби ми настільки багатьох прихистили, якби ми знали, що є конфлікти в Сирії, в Еритреї, там дещо тощо, так? Мене звати Марина Закревська, мені 40 років, я українка. Я приїхала в Швейцарію в 2016 році і приїхала, тому що отримала контракт по роботі, і ми приїхали з родиною. У мене наразі 2 дітей і чоловік, який поїхав зараз в Україну, бо він не зміг тут знаходитися, і він після першого місяця війни поїхав допомагати армії. З самого початку війни задача була raise awareness, щоб донести до всіх, що відбувається в Україні, як можна голосніше. І у нас тут зразу в ресторані ми почали таку активну діяльність. І швейцарські медіа, вони побачили, що ми дуже активно намагаємося підняти питання війни, що звернути увагу, і у нас почалася така карусель медіа швейцарських, які приходили, які нас знімали, як ми намагаємося там влаштовувати акції протесту, і журналісти навіть, можна сказати, жили в мене вдома, знімали, як мої діти переживають війну, і як ми їздимо підтримувати питання про зупинку агресії України, і зупинку цього страшного воєнного стану. І от ми з чоловіком розділили свою роботу так, що він був націлений на збір допомоги для армії і закупівлю різних засобів. А я, в свою чергу, допомагала біженцям, які сюди приїжджали. І це були не тільки родини, мами з дітьми, це були навіть діти, які неповнолітні, яких сюди відправили батьки, які не змогли поїхати. І от вони приїжджали самі, я в тому числі намагалася самі знайти, де їм жити і де вчитися. Я була взагалі здивована тим, як швейцарці почали сприймати українців. Вони от зі своєю закритістю вони відкрили свої можливості жити в них. І вони запрошували родини, і наразі продовжують запрошувати. І багато українських родин живуть у швейцарських родинах. І вони там мають свою окрему кімнату, свій окремий санузол, допомогу з харчами на початку. Ось, і це щось неймовірне, те, як швейцарці сприйняли. Ми приїхали сюди, і слава Богу, що мій друг надав мені можливість пожити тут. Я, скоріше за все, що буду з'їжджати, тому що це нормально, це переїзди. Звісно, що я дуже не хочу того, тому що зараз я живу в центрі, і більш-менш все класно, і нас прихистили. Ти не уявляєш. Ми ж втрьох приїхали, ми поселилися в будинку, в квартирі, точніше, мого товариша. 2,5 місяці ми жили у Патріка. Так. Потім нам дали соціальне житло. Це теж, знаєш, от наскільки потрібно бути відкритим світу. Ми там проводили одну соціальну акцію, на якій збирали гроші для України. Це якраз був Великдень католицький, тут швейцарський. Ми напекли пасок, влаштували вечірку із раклетом і з вином. І під час цього підготовки до цього свята я познайомилася із очільником, скажімо, комуни нашої. Контрнобель вона називається. І в одній з розмов він типа, де ви живете? Я кажу, ну живемо наша друга, типа, а що далі? Кажу, не знаю, якщо війна далі затримається, кажу, не знаю, де ми будемо жити.
Типа, ну я попитаю за соціальне житло. І він через знайомих попитав, нас комунікували, нам дуже пощастило, нам дали отут недалеко в центрі Сієра будинок, він 5-поверховий, і там 12 українським сім'ям дали. Там чим класно, що у нас ком'юніті таке українське є. Воно безкоштовне, ми нічого за нього не платимо, але наскільки довго його дали? Ну, типа ж перміт-С на рік дають. Так. І якби автоматично житло на цей період, а там буде видно. У кожної людини з нашої групи була своя історія. Так, багатьох з них поселили у житло з хостами. А для мене і для моєї сім'ї вони змогли знайти квартиру. Хазяйка цієї квартири, вона 3 місяці по контракту, 3 місяці вона безкоштовно надала нам це житло, а потім вона буде вже контактувати з Hospice General, щоб вони сплачували це житло за їхніми розрахунками. Залежно від того, з ким ви розмовляєте, залежно від того, яка у вас ситуація, у вас можуть бути різні відповіді. Тобто з того, що я на сьогодні чула, да, там на одну людину я бачила власними очима, що давали там 1100 франків на проживання, а на оренду або суборенду, або але щоб ви розуміли, да, там це все одно дуже важко. Тому що ринок дуже насичений. Навіть якщо ви там експат з зарплатою, з гаранторами, з всім іншим, вам все одно не факт, що здадуть квартиру. Не? Якщо ви біженець зі статусом С, який, ну, в принципі, це дуже такий нормальний, да, хороший статус, тобто ви не людина без паперів, тому що тут є взагалі дуже важкі ситуації, все одно напряму зняти квартиру дуже важко. Тому що, звичайно, що людям, які не мають роботи, які не мають постійного статусу, які не зрозуміло, якщо там закінчиться війна, що вони поїдуть чи не поїдуть, здавати квартиру у порівнянні з тим, хто працює і там має, я не знаю, громадянство Швейцарії або Франції, або там Європейського Союзу, ну, звичайно, що зроблять вибір не на користь рефюджі, навіть якщо це українські рефюджі. Ми сподіваємось почати також працювати з швейцарським урядом щодо того, що робити далі. Тому що ми розуміємо, що, на жаль, війна не закінчується, і рішення, які наразі є для проживання українців, да, там, для інтеграції, вони раніше чи пізніше стануть під питання, тому що багато людей, які живуть в сім'ях, да, і одна річ пожити там тиждень або місяць, інша річ, коли питання вже йде про місяці або, може, і роки. Треба буде шукати, як допомагати людям тут, ну, вистраювати своє життя по-новому. Якщо нема адреси у людини, яка вирішила приїжджати до Швейцарії, необхідно у нас в кантоні так поселитись в центрі для біженців. Це великий такий ангар, де годують, де дуже багато різних є людей, там приблизно 100-150 людей, там ночують перші 3-4 дні. І пріоритет надається людям похилого віку, людям з дітьми. Ми як сюди їхали, ми розуміли, що в нас вже є адреса, в якій ми будемо жити. Це для тих, у кого є адреса, вже можна одразу подавати онлайн-заявку, потім приїжджати сюди в центр, у нас це називається ЕВАМ, і казати, от ми приїхали. Далі, здаються пальчики, треба здавати свою біометрику, після того чекати на листа. Ми загалом отримали статус через 2,5 місяці. Ось так от він виглядає. Він надається на 1 рік. Потім будуть вже думати, чи продовжувати його, чи не продовжувати його. Через те, що для Швейцарії ось така практика імплементування статусу С, вона вперше, то були доволі різні ситуації. Хтось отримував швидше, хтось довше. Ми подали онлайн-анкету. Через тиждень нам повернулися на електронний лист папір. Реєстрація, це там, де ми мого друга жили, у Патріка. І на його адресу прийшла звичайний лист через тиждень. І ще через тиждень ми поїхали на зустріч у Берн, це столиця Швейцарії, в міграційний центр. Ми там пройшли анкетування місяць. Нічого немає. В травні нам тільки подзвонили, їдьте Вісп тут від нас 20 хвилин на потягу, знову проходите анкетування. Ми такі, так ми вже проходили. Все, змінилися правила.
їдьте знову. Мені здавалося, що бюрократія в Україні, там бюрократія в пострадянських державах, вона така заядла, і гірше нашої бюрократії немає ніякої бюрократії. Ну, це було моє враження до тих пір, поки я не переїхала до Західної Європи. Я спочатку думала, що це так тільки в Швейцарії, потім я поїхала до Голландії. Окей, в Голландії було трошки полегше, але все одно також, я думаю, що це вже тому, що Голландія в мене була після Швейцарії. Швейцарія мене просто здивувала з точки зору того, як все довго вирішується, скільки потрібно часу для того, щоб там, я не знаю, тобі підписали якусь бумажку, зовсім немає ніякого шансу щось прискорити через те, що ти там подзвониш та посваришся, навпаки. І дуже моя така порада в тому, що як тільки ви приїхали до Швейцарії, є така одноразова допомога по 9,50 франків на день. Вони рахують до оформлення документів десь там місяць, і вони ось на місяць дають 9,50 в день. З того моменту, як подали заявку, анкету, можна йти отримувати цю допомогу 480 франків на місяць. Спочатку скуплялися в найближчому для нас супермаркеті, а ми жили в горах в селі, і це там такий приватний, елітний а-ля магазинчик. І я перший день, коли зайшла і купила нам на вечерю просто поїсти на 70 франків продукту, така приїхала, кажу, да, Ксюша, нелегко нам тут буде прожити. Да? А потім тут є різного рівня магазини. Денер, наприклад, це найдешевший магазин, і там теж такі класні продукти. Тобто, і у них кожну суботу, це теж, я знаю, знижки класні на м'ясо йдуть, там до 40% на м'ясо можуть бути знижки. Там по середах на щось інше. Це не говорить, що це протермінований продукт, це просто у них так традиційно кожен день в супермаркетах на якісь продукти знижки. Просто потрібно вичислити, на які продукти, які знижки, всі дні приходити. Є групи в нас, у нас є, наприклад, українці в Алеї, там українці не тільки ті, хто біженці, а українці, які вже давно живуть. І там поначалу було, там, мені потрібні там одяг, такий-то розмір, і це все, це по одягу. Потім, коли ти приїжджаєш, ти обов'язково через якісь волонтерські центри, я волонтерила перших 2 місяці в одному центрі волонтерському, в якому ми давали сухі продукти, там макарони, рис, цукор, сіль, якісь там засоби гігієни. Тобто дізнаватися про такі волонтерські центри, які теж безкоштовно дають. Це не державні волонтерські центри, а це асоціація або просто люди об'єднуються. Другий момент, у нас недалеко від нашого дому, буквально через дорогу, і ми самі ходили туди, церква. І при тій церкві, здається, кожну середу в час дня привозять з магазинів не те, що вже термін пройшов, а вже наближається до терміну реалізації. І вони абсолютно там все давали, абсолютно все давали. Продуктовий набор, да. Причому там полуниця, черешня, все, там абсолютно весь набор був, зелень, тобто там не було такого мінімального якийсь продуктовий набор. Тобі дається талон, ти записуєш, скільки у вас членів сім'ї, і ти приходиш з цим соціальним працівником, і він тобі там показує, це вам треба, і ти говориш, да, треба, собі це все пакую. Мені дзвонять, кажуть, Юлька, звісно, ти в Швейцарії, ля-ля-ля. Я кажу, звісно, що кажу, да, я обираю завжди найкраще, але жарти жартами, тут справді дорого, і треба думати перед тим, як ти їдеш, як ти будеш фізично планувати. В принципі, на 370 чи скільки там франків на місяць можна прожити, можна прохарчуватись, якщо знати де. Можна отримати картки Caritas, це називається така в них продуктова мережа зі знижками. Caritas, запам'ятайте, це теж можна отримати в центрах реєстрації типу ЕВАМ. Раніше надавалась допомога 100 євро у Червоному Хресті, вибачте, 100 франків. Можна отримати теж. В деяких містах є церкви, які надають допомогу саме харчування. І, наприклад, там пакет допомоги, може бути там якісь макарони, рис, цукор. І от вони дають один раз на тиждень ту допомогу і трохи гігієни. І в тому ти все ж таки легше себе почуваєш, тому що це доволі добра допомога. Дуже багато людей ходять в гуманітарні центри, отримають собі речі. Банально, бо багато хто приїжджає в зимніх речах і ніхто не знає, куди йти. У нас дуже багато груп є українців в Швейцарії, в Женеві, в кантонах, ля-ля-ля-ля-ля. Можна там написати якісь там запити. Наприклад, в мене Юлька, вона добула неймовірно класний манеж для дитини. І тепер це є наша радість, бо Даня не повзає по всій хаті, бо хоч щось його стримує.
Тобто все клас. Ми одразу розуміли, що ми захищені медично, тому що в мене мама захворіла. Психіка почала відпускати і почалися проблеми зі здоров'ям у мами. І ми тут вже знаємо, як ходити в госпіталі. Тут обов'язково ти маєш тримати свого сімейного лікаря. Дуже важливо знайти свого сімейного лікаря, тому що саме він потім направляє тебе до інших лікарів. Але якщо є якась, знаєш, така дуже серйозна потреба йти, то ти йдеш до госпіталя в emergency, тобто в швидку. Там, звісно, що треба запастися часом, десь 6-7 годин. І тут лікують не так, як у нас. Знаєш, заболіло, ти дав якийсь ібупрофен, тебе попустило і все. Ні, тут лікують причину. Тобто спочатку вони з'ясовують причину болю, і потім вони вже назначають лікування. І у нас теж були жахливі моменти, коли у мами дуже сильно стиснуло м'язами нерв на плечі, тому що коли вона сиділа під обстрілами, завжди стискались м'язи. І як психіка почалась розслаблятись, то в неї, знаєш, як камбеки такі почалися, в неї почалося дуже сильно боліти плече. І ми приходили в швидку і казали, будь ласка, знаєш, як по-нашинськи, по-українськи, вколіть якусь блокаду, щось таке зробіть. Вони кажуть, ні, від болі не помирають, ми будемо з'ясовувати причину. І вона десь не місяць, ну десь тижні 2-3 вона страждала від страшного болю, але воно потроху відпускало. Тобто медицина тут вона інша, але вони допомагають, справді допомагають. Українцям дуже важко знаходитися тут, коли в тебе було життя, повноцінна робота і все в Україні, і ти приїжджаєш сюди, і ти біженець. І без знання мови, без роботи і з цим очікуванням, що тобі хтось допоможе. І я дуже багато розмов провела з українцями, що цю допомогу треба приймати, що не треба цього соромитися, такі часи настали. Це важко, але таке життя. Як показує досвід, тут у Швейцарії більше українців звертаються за психологічною допомогою. Чому? Тому що саме в Швейцарії, в європейській країні, це більш розвинена культура взаємодією з психологом. І тут, куди б ти не пішов, у Hospice General чи у Будрі, там всі питають, чи вам потрібен психолог, чи вам потрібна допомога психологічна. Їх підштовхують. Так, їм нагадують, що в них є така можливість. Коли ми починались як асоціація, здебільшого українські організації займались гуманітарною допомогою, збором коштів, збором самої допомоги, відправкою в Україну і таке інше. І це дуже важливо. Але що робити з тими людьми, які сюди приїжджають і залишаються зовсім розгубленими? І це було питання, яким, скажімо, ми зайнялись. Ми вирішили, що ми будемо робити фокус саме на це. І ми будемо співпрацювати з місцевими організаціями, ми будемо співпрацювати з організаціями, які тут існують українськими, саме в напрямку того, щоб допомагати людям, які сюди приїхали, трошки видихнути, знайти своїх, зрозуміти, що треба робити, щоб трошки інтегруватися тут. Робимо курси базової французької такої, щоб людина могла трошки пояснити про себе, що мене звуть, я не знаю, Іван Іванович, мені треба пройти туди чи сюди, мені там треба, я не знаю, до лікарні, чи там, як пройти до магазину. Ми проводимо заняття для дітей шкільного віку. Ми знаємо, що дуже велика потреба є для підтримки мам. Здебільшого це жінки з дітьми, ті, хто тут опиняються, тому, звичайно, що фокус також на програми, які підтримують жінок та дітей, особливо дітей до 4 років. Це діти, які мають ходити до дитячого садочку, тому що тут школа починається з 4 років, і для дітей шкільного віку вже є якісь програми. Для дітей дошкільного віку і для швейцарців, і для тих, хто тут живе, це дуже велика проблема. Тобто я ще не народила, я вже стою в черзі на те, щоб мати дитячий садочок. І я знаю, що навіть після того, як я народжу, пройде рік чи 2, тільки коли до мене дійде черга, якщо я ще буду регулярно про це нагадувати, що це ще актуально і це ще дуже дорого. Це платна історія? Це платна історія, це дуже дорога історія. Це, скажімо так,
Це має дуже невеликий сенс з точки зору фінансів. Тобто, якщо у родині працює 2 людини, одна зарплата буде йти на дитячий садочок та няню. Тобто ви можете або лишатись вдома і не працювати, або йти працювати і одну зарплату віддавати на дитячий садочок та няню. І я розумію, наприклад, для себе, що коли в мене народиться дитина, мені буде треба вистраювати своє життя таким чином, щоб я могла і працювати, і мати дитину поряд з собою. І, мабуть, це має бути не найманий труд, а щось своє власне. Дуже стимулює підприємництво. Та-дам! Хлопець теж сирова сирочки. Тут вони у нас десь 3-4 дні проходять. Спочатку ми 24 години засолюємо, потім вони тут просихають і ми їх веземо в підвал. Ну, теж там не підвал, це таке приміщення для визрівання, там вони будуть вже дозрівати. Підвалу, до речі, 300 років. Такий кам'яний, старовинний. Тут зараз ми будемо такі наклейки клеїти. Це у нас ми 16 числа робили. Альпаж де Колумбір, це як називається це сирування. І дата. Ставимо дату. Зараз ми дістаємо зерно, дуже важливий процес, максимально зачепути. Це мені саме найскладніше. Треба перекручувати цю палку, воно фізично так. Зрівняємо, але ж там зерно ще не закінчилося. Зараз буде саме цікавий такий процес. Все, саме найважче ми закінчили. І дикані вправо. Зараз. Треба швидко мити, щоб поле не заходив продукт. Чому ти високий, довгий халат, бо тут же, бачите, ляпає, кругом ліється, це гаряче. Я перший день, коли витягувала і не знала, залишився, воно ж поки до всього причишся. Все, зараз ми викачуємо, потім поформуємо головки сиру, вимиємо чан, а потім просто приходимо перевертати сир і в підвалі миємо сир. Коли мене запитують, я ще школу свою маю, Таня, я хочу почати варити сир, що мені для цього потрібно? Любити сир – це перше, що потрібно, любити сир. Тож робота реально важка, якщо ти цей процес не любиш, ти рано чи пізно згориш. І так буває, ти виграєш, тобі надоїдає, ти вже замоєшся, все болить. Але за те, що ти любиш це, тебе це рухає. І ти ці переломні моменти так екологічно для себе проходиш. Бо дуже багато хто, знаєш, це все красиво, романтично, самому собі зварить сир, все шикардос. Фізичний труд ніхто не влаштує. Слухай, перші 3 дні тут, я зранку потягуюсь, така, о Боже мой, зачем мені це? Це така крепатура. Но я встаю, бо я це люблю. І тут навіть не питання грошей, не питання того себе влаштувати. Да? Мені запропонували на виноградниках працювати, або в бар піти тут працювати. І ще вища зарплата, але це не моє. Знаєш? Тут коротше, я повністю все. Сирне серце. У мене тут явно сир. Чем украинцы отличаются позитивно от предыдущих волн миграции? Тем, что мы очень креативная, очень талантливая и очень профессиональная нация. Мы не любим сидеть дома и получать деньги просто так. Мы хотим работать. И это первое, с чем приходят люди, с чем ко мне приходят люди, которые вынуждены были переехать сюда из-за войны. Они хотят работать. И здесь я им помогаю всем, чем возможно в плане ресурсов, в плане информационной поддержки, в плане того, чтобы они понимали, что не нужно
если ты оказался за границей, пытаться сразу же взяться за любую низкооплачиваемую работу. Постарайтесь найти то, где вы лучше всего можете применить свои навыки. Постарайтесь использовать эту возможность, которую предоставляет швейцарское государство, заботясь о беженцах, для переквалификации, для изучения языка, для налаживания сети контактов в том городе или в том кантоне, куда вы приехали. Дипломы нужно переподтверждать, особенно если это касается лицензированных профессий, как врачи, как достаточно большое количество профессий в косметологии, как достаточно большое количество профессий в юридической сфере, в сфере помощи другим людям. И когда я говорю о врачебной сфере, то это все уровни. То есть нужно подтверждать. Дипломы подтверждаются для офисных профессий, для профессий креативных, для профессий, которые не лицензируются. Все гораздо проще. То есть здесь все зависит от того, какие контакты вы сможете наладить в этой стране, насколько вы знаете язык, насколько вы сможете общаться и вращаться в тех сферах, которые для вас важны, де ви зможете знайти роботу. Зараз швейцарці тут не хочуть працювати руками. Да? Більшість їдуть в Женеву, в Цюрих, молоді, я говорю, швейцарці. Чому той альпаж, цей альпаж він бере в оренду, колумбір він бере в оренду, бо немає кому більше брати, ніхто не хоче працювати. І ручно, да, ти тут не знайдеш роботу, яку, наприклад, там ти мав в Україні, директор, управлінець, мова, традиції, кар'єрний ріст там в країні, це в цьому плані складно. Але знайти собі тимчасову роботу на момент війни тут, це, на мій погляд, це просто. У мене подруга приїхала, я їй через 3 дні знайшла роботу. Я підробіток на виноградниках знайшла, я там обривала виноград, оці гілочки, підв'язувала, обстригала його. І потім, що в мене дуже класний досвід був на барі. Коктейлі, дуже, по-перше, на чайових там можна було виїжджати. Час від часу там на виноградниках немає такого, що ти там з понеділка і 10-20 днів робиш. 2 дні попрацював, потім потрібно чекати. І от я там 2-3 дні попрацювала на виноградниках, потім працювала на барі. Це такий взагалі класний досвід був, знаєш. Я з подругою з України, ми удвох там працювали, і ми такі їдемо зранку на роботу, і ми такі, слухай, як в інституті, да? Тобто життя нас заставило відкинутись назад, прибрати якісь амбіції, да? Тому що в Україні до цього я там, ця робота не для мене, і це не для мене, ми ж не повдягали, всі такі ділові. А тут тебе це ніяк не принижує, і це такий кайф, знаєш. І я в цій медитації роботи з руками, фізичній праці, я змогла зупинити цей потік думок безкінечний про війну. Коли я приїхала, я почала зразу шукати групи у Фейсбуці, де є спільноти українців. І якось, якимось чином, я вже не пам'ятаю, як саме, але десь у Фейсбуці я знайшла інтеграційні центри. Вони також влаштовували такі, як відкриті двері, куди можна було прийти і поспілкуватися, познайомитися. І я почула, що в них є потреба в психологах. І я просто залишала свою заявку, що я готова співпрацювати. І потім вони мені передзвонювали і запрошували працювати, і так воно зав'язалося. Перші 2 місяці я сиділа і гортала стрічку, роздивлялася ці жахіття, і я розуміла, що роздивляючись ленту в Фейсбуці, я ні собі не допомагаю, ані іншим. Отже, я для себе вирішила обрати 2 напрямки. Допомога, як можу, українцям нашим. І я обрала для себе ось ці черіті, волонтерські різні проекти, на яких я зможу допомагати людям в боротьбі з голодом. От ми для себе вирахували, що 800 гривень – це буде вартість на харчування людини на 2 тижні. І от я буду всякими своїми різними способами, то буду благодійні вечори робити, то просто буду фандрейзити, то буду ще щось робити. Я буду збирати на їжу. Це є перший мій пріоритет. А другий – це саморозвиток, тому що всі, і міністр інформації, і всі говорять, що зараз для українців надзвичайно важливо саморозвиватися. Так, ми у війні, але ми мусимо розуміти, що як ми повернемось, розумієш, я можу повернутися в 2 варіантах. Наприклад, без вищої освіти в Швейцарії або з вищою освітою в Швейцарії. Що я для країни зроблю краще? З освітою або без? І крім того, ось цей саморозвиток, він відволікає, тому що психічно дуже важко без занять.
Роботу тут важко знайти. Я не пробувала, але я знаю, що якби я не піду на ті спеціальності, які мене не влаштовують, бо в мене є свій вже досвід, і я розумію, що я хочу в житті. Я просто розумію, що зараз треба інвестувати в себе для того, щоб в майбутньому або в Україні, або тут себе якось приміняти. У нас, як у асоціації, є напрямок, який допомагає людям писати свої CV, там резюме, є там коучинг-програми, таке інше, щоб людям було трошки простіше. Але ми розуміємо, що це все одно буде досить важко, особливо, якщо людина не знає мов. Знати англійську обов'язково, знати французьку або німецьку, залежно від того, де ви знаходитесь, дуже важливо. Один з напрямків, які ми намагаємось розвивати або в яких ми намагаємось зрозуміти більше, це можливість бути самозайнятим, да? Надавати послуги, да? Тому що от з послугами в Швейцарії все дуже сумно. Я прям, це була також одна з речей, які мене дуже здивували. Коли я переїхала до Швейцарії, мені здавалося, що це такий просто heaven on earth, що тут все найвищого рівня, що сервіси тут мають бути чудові. На жаль, це не так. В Швейцарії є багато проблем з сервісами краси, з моєї точки зору. Тобто в нас там жінки звикли до того, що там манікюр, педикюр, зачіска, там, я не знаю, якийсь базовий косметолог, масаж, це це бейс. Тут це лакшері. І, на жаль, якість не дуже висока, ціни дуже високі. І я думаю, що в таких от сервісних питаннях дуже багато є можливостей для наших дуже креативних, дуже звикших до іншого рівня сервісів людей. Є також дуже багато можливостей щодо сфери ринку харчування. Я вважаю, що Швейцарія не дуже високо стоїть з точки зору ресторанного бізнесу. Да. Тобто є дуже дорогі ресторани, в яких все дуже дорого і, в принципі, непогано, але непогано – це все, що я можу сказати. Такого, щоб там ти пішов, поїв, я не знаю, якісь суші за невеликі гроші, і вони були хороші, да, і там було нормальне обслуговування. Такого тут нема. Тут немає такої кількості, я не знаю, там, крафтових якісь товарів, да, там, кафе і таке інше. Тобто, це все сфера услуг, да, сфера сервісу, яка, мені здається, не дуже добре розвинута тут. До ресторана це більше історія мого чоловіка. Він все своє життя мріяв про своє місце, про ресторан. І от ми не побачили тут українського ресторана, і він хотів, щоб це був, можливо, якийсь більше такий бар з українськими коктейлями. Є українські коктейлі, які базуються на давніх таких традиціях, історіях. От в нього було таке бачення. Але він дійшов до того, що все-таки він пішов навчатися, він отримав патент і дозвіл мати ресторан, і ми таки відкрили ресторан. І у нас такий сімейний бізнес на 2 родини, і ми інвестували свої гроші. Тому що такі правила в Швейцарії, що ти не можеш взяти інвестицію, якщо в тебе нема історії. Якщо ти не можеш показати, що ти працював нормально. Місце ми взяли те, що дали. Така історія. Тобто не можна взяти те, що ти хочеш. Ти маєш доказати, довести власнику, що тобі можна вручити цей ресторан і це приміщення, щоб ти в ньому був. Тому ми взяли те, що нам дали, але нам дуже сподобалося це приміщення, бо воно таке світле і не таке вже завелике. І це був такий для нас хороший момент, щоб спробувати нашу історію з рестораном. І ми почали працювати, і от потроху, місяць за місяцем ми все звозили, все зносили з дому, замовляли щось в Україні. От мій чоловік замовив всі прекрасні картини, Марчук, Шевченко, і тут у нас є Тарас Григорович Шевченко ще. І моєму чоловіку подарували з України оці прекрасні
візерункові, такі вишенкові люстри. Речі дуже гарні. Ми замовили всі з Західної України коврики, які постелили на лавку. З дому принесли все, що було. Це все мої книжки, і петриківський розпис чоловікові батьки віддали. Я думала, що все-таки буде більше експатів і українців, але от ми бачимо, що більше все-таки швейцарців. Дуже багато швейцарців приходять. Більше за все ми продаємо борщ, це наш номер 1 в продажах, і вареники. Це те, що найбільше полюбляють швейцарці. Порція борщу десь 300 мл, в якому є м'ясо, пампушка, яку ми самі теж випікаємо. І це вартість борщу – 10 франків. Чим швейцарці інші від українців? Відношенням до життя. Вони абсолютні кайфушники. У них немає проблем. Країна 200 років не бачила війни. Країна 200 років стабільної економіки і зрозумілого вектору розвитку. Тобто вони такі, знаєш, я знаходжуся в кантоні Вале, а це, до речі, С'єри, місце, в якому ми знаходимося, переводиться як місто сонця. Тут 300 днів на рік, сонячні дні. І тут ви бачили, ми багато виноградників проїжджали, це прям місто виноградники, тут дуже багато вина роблять. От село, в яке я перше жила, в якому я першому жила, коли приїхала, там маленьке село, я не знаю, може на 200 чоловік, 6 виноробень, можеш уявити. І мене що дивувало, ти зранку приїжджаєш, вони сидять, п'ють вино. В обід ти десь проїжджаєш, дивишся в кафе, опять сидять, п'ють вино. І мене це трішки коробило. А потім я зрозуміла, що це культура. Знаєш, як у нас говорять, давай зустрінемося на каву, вони говорять, давай зустрінемося на аперо, щось переговоримо. І аперо – це обов'язково пляшка, вона на двоїх, як мінімум, випивається. І це мене теж поначалу, знаєш, так, дивно було. Потім, правила. Тут є чіткі правила, але вони, коли ти їх розумієш, ти від них сам починаєш кайфувати. Мені, наприклад, дуже подобається сортування сміття. Мені дуже подобається режим тиші з 10 до 6 ранку, до 7-6, там якось вихідні воно по-різному. Теж дуже це подобається. Потім ви, мабуть, звернули увагу, як у них система залізничного сполучення працює, як часи. Да? Ти в будь-який час, тобі навіть не треба там за місяць купувати квиток, планувати маршрут, ти в будь-який час зайшов телефон в додаток, глянув курс і поїхав собі. Свіспас – це є проїзний на 2 зони. 11-ту – це центр Лозани, да? І 12-ту. Тут є 2 класні університети. Один називається ЮНІЛ, а другий називається ЄПФЛ. Це політехніка дуже крута, а ось це дуже класний університет Лозанський, один з таких визначних гуманітарних. І от я зараз хочу туди поїхати, тому що я думаю, можливо, вступати до нього. Так, я ніколи не купляла квитки, але вам вони потрібні, бо у вас нема. Давай ось це брати 2. Давай. Добре, several tickets, 2 штучки, 2. І тут без собаки. Без. Правильно? Все. To pay 2,40. Я думаю, що треба вже платити. Давай. По одному, давай заплатимо. І це твій чек. Отже, ми взяли на Гранд Лозан. А скільки годин? Це година, це що? Як воно працює? Я зрозуміла. Це ми за собаку. Ми за собаку забрали. Коротше, ми купили зараз абонемент за собаку. Нічого не мали. Це буду я. Це за собаку, а це за людину. За людину коштує 3,70, за собаку. От бачите, ми випадково купили на собаку, 2,40 на собаку. Це на наші гроші 90 гривень на 1 годину проїхати в метро собаці. А людині це більше 100 гривень. Ми маємо розуміти, що держава робить для нас надзвичайно великі преференції в тому, що надає нам безкоштовний проїзд. У вас він коштовний, тому давай, у нас є година, щоб все завершити. Ходімо. Нема жодних турнікетів, але якщо тебе зловлять, то штраф, здається, 100 франків. Це наш? Так, це наш. Тут знаєш, що ще круто? Те, що, наприклад, в потязі ти не можеш говорити гучно. Тут справді є така історія, що ти не можеш гучно говорити в громадському транспорті. В потязі взагалі всі мовчать. Тобто так цікаво. От їдеш, наприклад, потягом з Лозани до Парижу.
Їдеш по швейцарській частині, всі мовчать. Переїжджаєш в французьку частину, всі ла-ла-ла-ла-ла. Тут всі дуже поважають, тут таке, знаєш, твоє право на те, щоб тобі було комфортно. Вся мережа транспорту, от ми зараз з вами проїдемо, ти робиш 2 кроки, ти в метро, ти робиш 2 кроки, ти в потязі. Ти можеш проїхати 500 кілометрів, взагалі не зрозумівши, що це було важко. Тут ті потяги швейцарські, те, що вони нам надали змогу перший місяць їздити безкоштовно, це просто супер, тому що я доїжджала десь 400-500 кілометрів, мені потрібно було з 4 пересадками, я була як новенька, знаєш. Ти розумієш, ти, наприклад, зі Сходу на південь можеш доїхати за 4 години. Швейцарці, вони дуже, як сказати, вони дуже педантичні, в них культура протестантська. Це значить, що вони привикли жити дуже обмежено. Да? Тобто ви тут не побачите, що люди, які мають мільйони, будуть якось там їх виставляти. Да? Тобто це взагалі не про Швейцарію. І бути скромним у Швейцарії дуже чемно. Я думаю, що це така велика різниця між тим, як сприймається статок і звичка його демонструвати в Україні і в Швейцарії. Тобто в Швейцарії ти не виставляєш на показ там весь той добробут, який в тебе є. Тут дуже добре ставляться до дітей. Для мене було таким дуже приємним сюрпризом те, що батьки, саме чоловіки, вони надзвичайно велику кількість часу проводять з дітьми. І чоловіки мають непідробний інтерес до дітей. От в мене є мій такий хрещеник, Данька. До нього всі чоловіки підходять, кажуть, сюсюкаються. Такого нема, що ти народила, сиди собі з дитиною. Ні. Є дні для чоловіків, є дні для жінок. Здається, якщо ти народжуєш, то чоловік має право там якийсь час, може 10, може 20 діб побути з тобою, допомогти. Тут все справедливо. І навіть якщо жіночки тут, може, є такі, які приїжджають сюди для того, щоб знайти собі там швейцарця і за нього вийти заміж, це теж прораховано на законодавчому рівні, тому що ти не можеш такого зробити. Ти мусиш з ним правильно прожити там 10 років. 10 років ти мусиш заплатити податки в скарбницьку країни, і тоді вони можуть розглянути. От ці правила, вони поначалу тебе трішки, так знаєш, тебе ніби твою свободу обмежують, у нас Україна дійсно вільна країна, але потім ти розумієш, що ці правила во благо тобі ж. Це сортування сміття, цей порядок, от знаєш, а так сказати, що вони якісь там ходять задом наперед, ну такого немає, вони такі самі люди, як і ми, але от мені чисто емоційно, їхня спокійність і беземоційність. Інколи я навіть, знаєш, дивишся і не можеш зрозуміти, йому добре чи погано швейцарці. Відкривається мені ця їхня любов до комфорту. Плюс я ж тут в Швейцарії живу в селі, і перші дні, коли виходила зранку на пробіжку, бонжур, бонжур, я така, а потім не зрозуміла, вони вітаються за всіма, от це село особливо, да? В місті не так, а от маленьке село, і оце бонжур, бонжур, знаєш, вони там сильно вітаються. Я тут народилася в селі, вже ж більшу частину життя я прожила в місті, трошки якби звикла до цивілізації. А коли я приїхала сюди, якось так теж, їхала, навіть не питала, де ми будемо жити, взагалі, куди ми їдемо, кудись я їду, щось буде. Там же скром же ж люди, якось виживу. І ми приїжджаємо в село в горах. Я була така трішки не готова до такого життя, тому що в них усі жінки, вони, от, наприклад, в тому селі, де ми жили, вони всі єгері. Оце не починається сезон охоти, чоловіки з жінками вже взяли ружа і пішли в ліс оленів убивати, там, чи не знаю, хто там попадеться, свині, кози, там, кому як повезе. Дітей віддають бабушкам і дідушкам на цей період, вони їх нянчать. А ці всі отам в засаді на деревах сидять, б'ють діч. Це для мене був шок. Усі їздять на якихось там машинах, на тракторах, а я така оце приїхала, навіть ще приїхала, не знала, в цих ботиночках на каблуку, думаю, боже, дура, куди їх привезла? Які каблуки? Я тут вже і так ходити не можу. А село так постійно під горку, куди б не пішов і кругом під горку. Ми над своїми дітьми, скажімо так, трусимося. Ми, вони там щось нам допомагають, все рівно такі небезпечну з нашої точки зору роботу ми дітям не доручаємо. А там, наприклад, хлопчику 5 років, він може там дрова рубати. Це для мене був передінфарктний стан. Я кажу, беріть у нього той топор, пожалуйста, якщо хочете, щоб я дожила до вечора, тому що я таке, або, наприклад, там, з коровами, там, да, тобто, корова теж, все ж може статися, може і вдарить, може фора
гітара бути, може ще що-небудь, а вони там прям лазять попід тими коровами. Або, наприклад, ще зовсім дитина, воно вже їде на якомусь такому тракторі, воно таке, ну не зовсім великий трактор, а таке щось там траву воно косить. Ну все рівно це техніка, якби, і вони їм дозволяють оце все. То для мене це був шок. Мова. Це в мене був культурний шок. Я ж їхала, думаю, я ж знаю німецьку мову, це ж мені там все. Я приїжджаю, а вони якоюсь такою странною мовою розмовляють, вона взагалі не німецька. Там якісь окремі слова, я так розумію, що вони німецькі, а все остальне воно якесь странне. Це, оказується, діалект. І в них тут кожного кантона свій діалект. Потім ще для мене було цікаво. Я була, ну, якби, це ж в них малі, там же ж дітей, там хтось в дитячий садочок ходить, хтось в школу. І в них бувають, як оце в нас батьківські збори, а в них, ну, щось, типу, як день відкритих дверей, це при школі чи при дитячому садочку. Ну, для разнообразія запросили ж і мене. Я ж така оділася, я ж на збори, це ж як у нас батьки приїжджають. Весь арсенал золотих колець, які є в налічії. Ну, це ж, думаю, так же ж саме буде тут. І тут дивлюся, мама цих дітей отак вправлялася між коровами. Зняла машину, та й ми їдемо на батьківські збори. Вона навіть не переодівалась. Думаю, ну ладно, може так і надо. Потім ми приїхали, це ж, ну, якби, саме цей процес. Все-таки, ну, я ж теж в школі працювала, але якщо ми щось хочемо людям показати, ми трішечки до цього готуємося. Це не зовсім експромт, скажімо так. Ми трішки і дітей морально налаштовуємо, ну, ти ж, відповідно, там одягнешся, хоча б там дрес-код якийсь має бути. І тут я розумію, що тут такого нема. Вчителька така повненька, по таких шльопанцях, отакі, як ото, які крокси, типу, отакі. І вона проводить урок. Думаємо, нормально, день відкритих дверей. Це для мене було трішки шок. Ну, тобто в нас якось трішки, як не знаю, як це сказати, може ми неправильно щось робимо, а вони от якось так, у них немає цієї показовості. От вони які є, такі вони є, ну прості отакі. Для мене це зразу був шок, а потім я якось звикла, може так воно і правильно. Більше якось воно відкрито, чи я не знаю, мені так це більше подобається. Це французький кантон? Так, це французький. А ось я покажу тобі. Там великий ліс, і за лісом вже німецький. Кантон Вале розмовляє двома мовами. Є німецька частина, де ми були, і французька, як тут. Тобто 2 мови? Так, 2 мови. А ти знаєш 3 мови? Так, я знаю 3 мови. Французьку, німецьку, англійську і трохи українську. В Швейцарії 27 чи 28 кантонів, 4 мови. І, в принципі, ви можете стикнутися з такою ситуацією, коли там, я не знаю, франкомовні кантони, вони не всі люди розуміють там або розмовляють німецькою, да, там для німецькомовних кантонів. Там ще італійські є кантони, є там ще якісь там 2%, по-моєму, людей, які розмовляють цією романською, да, і все одно це, значить, державна мова. Але ситуація тут трошки інша, тому що спочатку всі ці кантони, вони не були однією країною. Тут історичний контекст інший. Тут історично, справді, вони розмовляли різними мовами, і це було, ну, скажімо так, об'єднання і демонстрація поваги один до одного. В Україні трошки інша державність. Я намагаюся спілкуватися в ресторані з гостями українською мовою. І коли швейцарці, коли дуже важливо, коли запитуються, як «мерсі» на українській мові, це «дякую». А вони знають «спасіба». І це абсолютно різні мови. І для них це для них відкриття, тому що з приводу мови вони думають, що це майже одна мова, а вона абсолютно різна. Ось, то я намагаюся, я тут спілкуюся українською мовою, я намагаюся переходити на українську мову вдома, бо я з дітьми спілкуюся російською. І це, я всім пояснюю, це такі наслідки совдепі, бо я народилася в Чернігівській області, і в мій час розмовляти українською мовою це було, ну, так низько, і це да, і це навіть в тебе не буде ніякого майбутнього. І це коли вже через багато років, коли я подорослішала і почала аналізувати, тоді я зрозуміла, це був такий методичний спосіб вбити нашу ідентичність через вбивство мови. Це було перше завдання – вбити мову. І на сьогодні
Я намагаюся приходити і вдома, і в мене діти, вони розуміють українську, але їм важко спілкуватися. Але треба час. Я навіть зустрічала людей, українців, які не можуть чути більше російську мову. Настільки вона асоціюється з ними, з агресором. Тому я бачу, що мова важлива. Я як психолог, я розумію, що їм важливо, щоб український психолог розмовляв українською. Так, вони відчувають більше єдності, підтримки через мову, більше своєї національної приналежності. Я страшенно хочу додому. Я кожен день, кожен ранок собі читаю мантру. Таня, ти усвідомлена, тут залишилася, бо це краще. Що ти зараз в Україні будеш робити? Будеш сидіти і не зрозуміло, чим займатися. Зараз в мене є рух, я зараз зайнята ділом, і це кльово. Я заробляю тут гроші, я повезу їх в Україну для того, щоб розвивати далі свою справу. Планувати важко, але для себе я виділила декілька планів, і в кожному з них я себе зараз реалізую. У мене взагалі про плани таке. А план А – це повернутися додому, поки це небезпечно. З різних обставин, але для мене це справді є небезпечно. План Б – дочекатися, поки план А прийде в виконання і я повернусь, але під час цього я хочу чимось важливим займатись. Отже, план Б – це вчитись, і це допомагати українцям в боротьбі з голодом і з гуманітарною катастрофою. От такі в мене плани. Сестра вже із племінницею повернулися, вони вже в Україні. І знаєш, така дзвонить мені, каже, я прийняла, що ми живемо в небезпеці. Але каже, якщо я знаю, що в мене залишилося там жити, от питання. Це таке питання, яке філософське. От якщо ти знатимеш, що кінець світу настане через атомна війна, через місяць, як ти його проживеш? От вона мені говорить, я прийняла цю роль і каже, я хочу цей місяць прожити своїм чоловіком, я хочу цей місяць прожити на своїй землі. Скільки б мені не залишилось, я хочу кайфувати від цих днів, знаєш. А тут я хоч на роботі була, а вона не могла, бо вона з малою весь час. Да? Я розважала їх як могла, ми багато подорожували, багато що дивилися, але вона прийняла, і я її абсолютно розумію. Я теж себе кожен день вмовляю, бо якби мені сказали, що місяць у нас залишилося, як би ти прожила? Звичайно, я повернулася б додому, обіймала, цілувала своїх рідних, наскільки б мене хватало сил. Я ж про позитив думаю, я знаю, що я осінню повернуся, як там замучу діла в Україні.